Раз, два, три, четыре. Живая норма. Тягніться так. Норма, тягніться краще. Сіли, встали, сіли, встали. І швидше. І два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І 13, і 14, і 15. Дива. Одне диво на день позбавляє диявола. Еволюція свідомості. Річард Морріс. Диво. Гі де Мопассан. Прихована сила розуму. Огілві. Таємна наука чудес. Макс Фрідом. І раз, два, раз, два. Повищу коліна. Раз, два, раз, два. Швидше кралечки. Це їй так не минеться. Я її провчу. Я її не варто, Кріс. Ще я провчу. Раз, два, раз, два. Тренування ще не закінчилося. Для мене закінчилося. Не зупиняйся. Залишилося 10 хвилин. Засуньте їх собі знаєте куди. Ти про це пошкодуєш. Ще слово. І отримаєш по повній програмі. Ясно? Їй це так не минеться, якщо ми будемо триматися разом. Нормо, Гелен, Сью. Закрий рота, Кріс. Просто закрий рота. Це ще не кінець. Це ще далеко не кінець. Тебе позбавлено випускного. Гергерсон, шоу скінчилося. На місці, бігом, руш. Таємна наука чудес. Телекінез? Здатність рухати або змінювати предмети силою думки. Привіт. Привіт. Я йду на національні змагання. Серйозно? Так. Це чудово. А ти як? Маю до тебе розмову. Що, зараз? Це дуже важливо. Добре. Томі, якщо я тебе попрошу... Так. Зробити заради мене дещо особливе. Зробиш? Зроблю. Я хочу, щоб ти запросив Кері Вайт на випускний бал.